Ну, може, статистична атака, так? От розглянемо той самий генератор і бухта, так? З такопичувачем довжини як великі. Так? Але будемо вважати, що функція вкладення, так, от фільтрування функції, вже не обов'язково залежить від малої кількості змін. Тобто, вона нехай залежить від змінних з номеральних метру мю 1 і так далі мю n маленький. Де n маленький не вищий, ніж n великий, але не обов'язково повинна бути, ну, таким малим числом, як в попередньому випадку. Ну, в принципі, f довільна, фактично, да, f довільна функція. Довільна. Від будь-якої кількості змінних. Я тільки виділив ті з них, да, від яких вони залежать суттєво. І позначив символом n маленьке число змінних, від яких функція суттєво залежить. Довільна в якому сенсі? Що два одних якихось на них? Довільна в якому сенсі? F довільна функція. Ну, F з V велике, ну, не буде. Буде так. Ну, просто функція. Так. Да. Тобто це обмеження, так, що було суттєво в попередньому прикладі, воно знімається. Закон формування такий стан, що і був, так? Закон формування початкового стану. Тобто АК плюс Б скажи. Але припускається, так, що для функції цієї F існує алгебраїчна виражена функція, що залежить від малої кількості. Головна умова для функції f існує функція g, яка ось так от визначається. Плюс
ця рівність, та точність означає власне. В степені n мінус 1, точку та на друга. Тобто на половині, так, на половині співпадають принаймні і ще на якісь частини. Щоб ця частинка та, є пропорційною числу 2 в степені. Тобто f на відмінність, що де вже статистичний проявляється характер умови, так, умови, за якої атака будується. Сама f є гарною функцією, вона залежить від великої кількості змін. Та вона така, як треба, але для неї є статистичне наближення, що є не гарною, та? А саме функцією, яка залежить від меншої кількості змін, від s. Та, ну, s має той самий сенс, що і в попередньому. Тобто f не є, та, функцією від s змін, але може бути наближено. За допомогою того. Усе, от, виявляється, що можна побудувати теж так, і на такий генератор. За такою умовою можна побудувати, в принципі, аналогічну атаку, той, яку ми вже розглядали сьогодні. Ну, щоб там оцінити, значить, складність атаки і побудувати, да, те, що атака буде змінена, результативно. Треба, звичайно, певні умови сформулювати на штаб тих, які були сформульовані, да, от один два. Так? І так, давайте, значить, ми їх сформулюємо і навіть декілька узагальнюємо. Схему побудови цієї. Тобто основна умова у нас вже є, ось вона. Так? Для F існує S-вимірний статистичний аналог з ймовірністю не менш ніж 1 плюс F. Це умова. Значить, далі. Значить, ну, припущення. Які вважаються дійсними, з яких буде побудовано алгоритм відновлення ключа цього генерала. Ну, перше, ще раз, так? Ще раз його. Так, де фі, від С змінюється. Друге припущення. Значить, існує множина. Існує дружина і це буде множина тактів, да? Множина нових знаків гамма. Певна множина і розкладається з тих маленьких елементів така, що ранги усіх матриць Yeah.
удобним ось така умова є. Значить, число змінних функції f не перевищує довжину векторної ініціалізації. Така умова є. Ну, звичайно, довжина векторної ініціалізації недостатньо велика. Там 128 бітів. Більше. Ця умова обмежує f, певним чином. Ну, не сильно. Ну і третя умова. І третя умова. Значить, ранг матриці. Ось такої матриці. Тобто, якщо скласти зараз з матриці, да, ось таких m, де m ось звідси береться, ця m. Домножити на i1, i t, де i1 і t вже зазначені елементи. Да? То і ранг дорівнює числу її стовпів. Тобто вже не ключ. Ну, за цих умов можна запропонувати алгоритм відновлення ключа. Але коректність його можна буде обґрунтувати, якщо, значить, ще одну умову. Ну, ось ця остання умова, так? Да? Ну, суто статистична така. І вона відноситься до, ну, таких, як кажуть, стандартних криптографічних припущень. Да? Стандартне криптографічне припущення у статистичному криптоаналізі — це припущення, яке стверджує, да, що для множного значення ключа або параметра, який треба відновити, або якогось об'єкта, да, розподіл певних випадкових величин, да, відрізняється від розподілу їх, да, для істинного значення ключа. Тобто там треба гіпотези перевіряти у статистичному криптоаналізі, да, звичайно. І оце стандартне припущення, воно стверджує, да, що такі гіпотези дійсно, да, описують різні закони розподілу. Для істинного ключа один варіант розподілу, для кожного ложного значення ключа, значить, повинен бути інший закон розподілу. Щоб сформулювати цю умову для нашого випадку, а давайте підемо такі випадкові величини. Розглянемо випадкові величини хі з індексом g, де хі з індексом дорівнює хі, так, хі і g ще від y. Y буде вектором довжини s. Y плюс фіксовано. Тобто, от тут багато чого є, да? Y-вектор,
фіксується, да? Це параметр, ну, там стана. І жирик, да? З параметрами, від яких залежить величина. А що тут джерело випадковості? Да? Ось тільки це. Це випадково. Все решта фіксовано. Ключ теж фіксований. Там невідомий. Ми його нам не постачаємо. Тобто, дивіться, таке припущення. Вважаємо, що вектори ініціалізації, які використовуються, да, при запуску генератора, вони не залежать один від одного і рівноймовірні, випадкові рівноймовірні. От таке дуже-дуже стандартне, дуже звичайне припущення. Звичайно, так? Да? Вектори, значить, усі випадкові, рівномірно розподілені, намножені в один і незалежні сукупи. От тоді, тоді оці от ксі і живіт ігри, да, будуть випадковими величинами, і звичайно, що вони теж будуть незалежними в сукупності. Тоді, значить, ксі і один, ксі і два, ксі і R. Це впливає просто з незалежністю вікторів. Це. От дивіться, нас цікавить їх розподіл цих величин. При різних ігреках. От давайте замість ігри підставимо. Да? Підставимо, значить, ну, те, чим цей ігри повинен насправді бути. А саме, якщо ігри є М, маєте, так, так, от сюди підставляємо, так, і бачимо, то, значить, от, значить, всі і жили є фі от ві ем, значить, а і та Це
Це імовірне, випадкове. Це константа, значить, сума теж. Імовірне, випадкове. Ну, а це ж і незалежні. Так? Так що ми маємо що? Що, значить, у випадку, коли ігри має ось такий спеціальний вигляд, так? У випадку, коли ігри має ось такий спеціальний вигляд, то закон розподілу цих фалачів, всі і кажи від М, А, І, Т, К, дивіться, є 1 мінус П за припущенням першим. Тут не співпадання. Одиниця. Одиниця не співпадання, бо була співпадання. Ось, так? Ну, тобто вони не співпадають. Оттягнуть того величина кожна, так? Значить, обертається часто-часто в нуль і дуже рідкісно в одиницю. Це от для всіх жив від одиниці до R, так? І для всіх із множини і їх справедливо. От такий висновок. Да? Це не є припущення, це буквально висновок. Логічний наслідок. Вже зроблене припущення. А суд, власне, припущення, да? Припущення 4. Припущення 4. Що, значить, що якщо ігри інший вектор, не такий, да, то ця машина є просто імовірною. В іншому випадку, да, вона є імовірною. Для тих самих літер. Ось таке припущення. Да? Все-таки там будуть деякі, так скажемо, не всі рівноімовірні, деяка частина серед ігрик інших, що все-таки не одна друга там. Ну, звичайно, так я звичайно, буваю в практичних випадках, але в грубому припущенні, що одна друга. А от цікаво, з практичними багато зустрічалися, і там що, багато таких було? Ну, цього етапу, значить, цього етапу ми, коли в мене був такий Артем Старожук, аспірант, ми з ним займалися цього задачі. Це було там 13-й рік, 14-й, 15-й. Так, і от цього етапу, значить, ми з ним на двох, так би мовити, да, створили, розуміли. А потім ще більш ефективного етапу. Ну, десь не спільно загально, але нема лінійного закону. І він проводив експерименти в цій сумі. Тобто він проводив експерименти, не перевіряючи не припущення, а наслідок припущення. Тобто, скільки матеріалу треба, щоб алгоритм працював на дії. І виявлялося, що це припущення, ну, погоджується з результатами експерименту. Чи можна вважати там одна і друга і все? Тобто, чи все-таки якась нажива є, де буде між одною і другою? Якщо, да? Ну, тобто, нам що треба? Нам треба розрізнити два випадки статистично. Да? Або ключ, ну не ключ, а от вектор там певний, да? Має такий вигляд, да? Або він є таким, або він нема такого. Щоб можна було б якось розрізнити статистично, ну, за допомогою цих сім. Ці два випадки ми повинні вимагати, да, щоб апріорні розподіли були різні. Да, при якщо ігри там такі, да, то розподіл цієї величини, розподіл, ну, відрізняється від її ж розподілу у випадку, коли ігри такі. Якщо вони близькі, ці розподіли,
Значить, будь-які критерії мікросвіження не будуть працювати швидко, або летіть. І так і не... Тобто, можна практично обмежити. Може, там багатохідних буде, але практично зробили. Тоді нам не вдасться там... Ні, ну це ж розуміло, я з практичної точки зору. Ну, з практичної, якщо... Оце таке було рішення одразу, ще декілька. Ну, потім розв'язувала система рівня, так? І... Обсяг матеріалу... З кастрюлі набираємо частину, так? Далі. Ну, далі буде алгоритм, він буде майже таким, як в попередній. Метод максимум правдоподібності застосований, так? І буде наведена оцінка надійності методу, так? Оцінка надійності. Значить, експерименти, які я там, Юрійович, проводив комп'ютерами, ну, можна в інтернеті є його дисертація. Є його дисертація. Так, не пам'ятаю, називається. Вона відкрита, вона є в інтернеті. Можна подивитися там, ну, другий розділ. Розділ 2. І там от описана ця атака. А в інтернеті де саме? Ну, просто треба набрати прізвище. Там шишники, високої шифри. І там вона з'являється. А вам ніхто не сказав, що це ви там в інтернеті вміщуєте? Так це рада. Це ж рада, захист відбувся. Ні, захист відбувся, але все одно повністю дисертації тільки там в Україні. Усі дисертації, що захищаються, вже 2-3 роки, як сидів в інтернеті. Ну, тобто, перед захистом вона ж повинна бути розміщена на сайті Ради все. Вона там розміщається, є доступна. А після захисту вона не знімається, вона просто залишається. Не знаю. Ну, Гришакову є дисертація. Він осторожно захистився десь в 17-му. Тобто є дисертація, можна скачати. А навіщо її? Це достатньо непогана дисертація. Нехай буде. І Гришакова є дисертація. Ні, я маю на увазі, що там нові результати, і які використовуються в тому числі в закритих роботах. Ні, закритих немає, звичайно. Ні, немає цього алгоритму, але чому вони там використовуються? На дисертацію цю був гриф отриманий на відсутність відомостей. Іван Ігоревичався, в інституті нашому був отриманий документ, що в тексті дисертації немає нічого секретного. Те ж саме стосується Гришакова. Цей документ зберігається в інституції, тобто якщо будуть якісь питання стосовно секретності, то в інституті нас знають, як це в цих питаннях ходити. Ну, тобто, це припущення, да, воно зустрічається скрізь такого роду. От, якщо, там, алгоритм Мацуї, да, в лінійному криптоаналізі, хтось там розповідав, лінійний криптоаналіз, можливо, були, так? Ну, у нас ще був генератор жити, там, те ж саме, так? Якщо щось впадає, ключ. Ну ось, то так. Ну я кажу, що відомо нашим. Генератор вже добре знає. Потім там рівняння з фізикторами прямо частин. Це те ж саме. Одна друга або. Звичайно, тобто, оце такого роду припущення, ну вони робляться, як правило, і до них достатньо звикли вже. Ну, я теж кажу. Ну, зазвичай. Наскільки вони є коректними? Перевіряється за допомогою експериментів. Тобто завжди коли робляться такі припущення, да, а автори роблять висновок про дієвість тих чи інших отак, де використовуються ці припущення. Звичайно, роблять експерименти, але з зменшеними версіями алгоритмів. Да, тому що з оригінальними, як правило, неможливо там експериментально нічого ж дослідити. Трудомісність буде алгоритмів. Голи, так? Ось,
можна послабляти ці припущення, так? Будуть відповідно ускладнюватися технічно формулювання відповідних результатів. Так? І значить, ну, якщо не одна друга, там, так? А наприклад, значить, там, одна друга плюс ну, якесь маленьке число, так? І ці числа рівномірно обмежені, так? Таким чином, щоб ці константи, можна отак, да, щось таке зробити. Ну, це математично цілого, дуже цікаво, але з теоретичного погляду це не дає нічого, так би мовити, додаткового да, з погляду побудови. Ну, отже, да, дивіться, от у нас є значить, декілька припущень, за яких да, можна сформулювати алгоритм відновлення ключа і обґрунтувати його окремо. Ну, оцінити складність атаки, вона буде саме такою за порядком величини, як складність попередньої, алгебраїчної. Тобто порядку 2 в степені 2С помножити на. Ну, алгоритм такий. Алгоритм відновлення ключа. Два етапи. Перед обчислення. Буду краще навчити, тому що поки воно висохне, так вже не нічого. Не бачу. Там сухі місця. Ні, ну краще нехай сухою буде, тому що тоді ж можна писати, а так можна. Треба. Алгоритм відновлення ключа. Агенація. Перше, значить, будується оця множина і велика, да, обчислюється матрицею. Обчислюється матриця МБІ і МАІ для усіх кисків. Тобто вони в нас вже є, множина і є. Оці матриці повного рангу. Да? На другому етапі, значить, для кожного із і так, виконуються такі дії. Перебираємо усі ігри. ВС обчислюємо. Обчислюємо ось таку статистику. Значить, ню нехай буде з індексом Y від Y. Да? Це просто значить, Y від Y за всіма шиби одиниці D. Це число одиниць послідовності. Згадаю, що це всі і з індексом G від Y, це значить, булева сума I від Y плюс M, B, I, це G, плюс гамма I, G. Для кожної Y обчислюємо, значить, цю статистику. Вибираємо вектор та вибираємо ігри із шапочкою такі, що значить, для нього оця нев'язка як це буде українська, да, нев'язка вона буде найменшою. Ну, це є метод максимуму продуктивності. Ну, беремо такі ігри з шапочкою, да? Для якого от відстань між всіма функціями, от це значення функції фактично, гамма, да? F на відповідних векторах. Да? А це значення і на ближні. Значить, беремо такі ігри, щоб значення F наближалося найкращим чином значенням цієї фігурки. На останньому кроці розв'язуємо систему лінійних рівнян. От таку А і 1, А і Т на К. Рівня І1. Ну,
згадую, що є дивітація, точно множина інакше. Далі, правда? Використовуються, елементи якої використовуються тут скрізь. Ну, на підставі припущення, тут я довго повинен тут матрицю ентера. Ну, тобто, в принципі, да, от, з ймовірністю достатньо велика, яку можна оцінити, буде виконуватися ось така ймовірність для всіх людей. Ну, тобто, К буде логічно такої системи рівнянь фактично для наших знайомих. Тобто, ось і два векторів.